І далі долучаємо до нашого ефіру політолога-міжнародника Дмитра Левуся. Я вітаю вас, пане Дмитре. Вітаю всіх, так. Ну, одна зараз, мабуть, з головних міжнародних подій, до якої всі готуються, 16-17 листопада на Балі зберуться лідери країн Великої Двадцятки. Без української теми не обходиться зараз жодна, звісно, міжнародна зустріч. Саміт G20 теж не виняток. Але питання участі Володимира Зеленського досі під питанням через можливу участь Путіна. Наскільки важлива для нас його участь взагалі в цьому саміті? Ну, питання Володимира Зеленського, так, воно дійсно важливе, і є конкретна умова, да, тобто участь Володимира Путіна, да, це той момент, коли участі України не буде, бо це принциповий момент, да, чому? Тому що все ж таки Україна виступає послідовно за що? За те, щоб Росія не має бути присутньою на жодних із подібних міжнародних форматах, да, тобто, і це абсолютно логічно, абсолютно вірно. Тобто, є такі червоні лінії, які не можна переходити там за будь-яких умов. Та, звичайно, там політика це вона робиться так, як можливо, і різні принципові теж засади можуть бути. Але, звичайно, що було б логічно, якби президент України брав участь. Логічно, знову ж таки, що в умовах війни не варто безпосередньо туди їхати, да, бо було і не менш важливі різноманітні. У нас вже проходили такі міжнародні формати, і президент, в принципі, успішно демонстрував, що ця комунікація, яка налагоджена з самого початку війни, а саме щоденна комунікація з різними абсолютно аудиторіями і виступи на всіх можливих майданчиках, це тут буквально місяць тому і G7, да, яка була навіть менше місяця, тобто там, де ми навіть не представлені геть ніяк, да, тобто це величезні економіки. І після цього була узгоджена позиція G7, тоді якраз починалася російська нова хвиля ракетного терору проти нашої енергоструктури, інфраструктури. Тобто, в принципі, так, участь була б логічною, але от в тому числі... Візьми участь, що ми втрачаємо? А я думаю, що за великим рахунком, то не варто теж перебільшувати, да, що, якщо не візьме участь, да, що ми щось втрачаємо. Бо, я повторюся, якщо буде президент країни-агресору, то навряд чи будуть тут, від цього можуть бути якісь дивіденди. Бо, як не крути, це виходить, що ми погоджуємося, да, з такою постановкою, да, питання. Інший момент, знову ж, чого можна очікувати? Да? Звичайно, що без України, оговорювати війну без України будуть. Да, теж також, хоча, от, наприклад, да, тут є слова Салівана, який нещодавно приїжджав в Київ, він сказав, що так, ми нічого про Україну, нічого без України, тут інший момент. З огляду на те, що все рівно фізична відсутність безпосередньо там, да, то тут питання... Наскільки ефективно можна впливати, да, на цей формат. Тому ніяких таких величезних втрат, тим більше, що G20 – це, не можна його порівнювати з G7. Да. Так, це об'єднує десь близько 5 мільярдів людей, да, от цей формат, скільки там ця зустріч об'єднує лідерів країн. Але, там не можуть просто за визначенням бути прийняті якісь такі рішення для світу, які, з огляду на абсолютно різні інтереси. Тому я б не став так ставитися до цього, як до такого, знаєте, поворотного моменту, з якого все може початися, або навпаки щось закінчитися. А от момент для такого, так би мовити, легалізації, да,
от те, про що йдеться, що от присутність Росії, от бачите, її 20-ці досі там. От щодо присутності Росії, хотів, до речі, запитати, якщо Зеленським зрозуміло, то а для чого Путін участь у саміті? Адже він там, ймовірно, може стати об'єктом загальної ганьби. На що розраховують у Кремлі? Може, ну, Путін тут же, знаєте, так, як воно буде, вони ж по-іншому теж думають, а як ми покажемо, да? Вони ж для себе, для своєї картинки всередині країни, вони ж можуть показувати, от, бачите, це, по-перше, легітимізація, бачите, наш бере участь в 20-ці, да? Тобто, от, бачите, його приймають, з ним ручкуються, тобто, ну, все, дивіться, все нормально, всі ці ворожі дії спрямовані на те, щоб заблокувати Росію, вони не доходять, да? Ми тут вибудовуємо новий альтернативний світ, ну, тут же ж не тільки G7 збирається, да? Там збираються інші країни, бачите, от ми тут з усілякими там Бразиліями, як вони вважають, що це, вони ж теж вважають, що це третій світ насправді, хоч і говорять, що це реальні партнери нові. От з Бразилією, з Китаєм, от з Індії ми зараз все це порішаємо. Це одна із питань нашого, це Путіна. Другий момент, ну, безпосередній контакт, ну, не так буде, можливо, там якась ганьба там певна буде, але це не означає, що з боку усіх учасників вона буде. Тому тут це один із таких, вони розглядають як один із моментів такого майданчику непрямого діалогу, такого позалаштунку, але або навіть і десь і сфотографатися там з ким, тобто хто його знає, як воно буде. Тобто може бути ганьба, так, вона може бути і вона буде, але є і такі певні моменти для прориву також, да, там, для демонстрації того, що бачите, ми все ж таки нас приймають, ми рукопожатні. Ну, Джо Байден, до речі, підтвердив свою участь у саміті, і за інформацією деяких ЗМІ, Путін сподівається на зустрічі з ним, але чи є у нього що запропонувати Байдену? Адже Байден сам каже, що він не хотів би навіть в коридорі зустрітися з Путіним. Якраз, да, якраз Байден, да, він особисто сказав, що він не бажає ніяк зустрічатися. Щодо Путіна, ну це він думає, що йому є що запропонувати, да, у нього ж своя картина світу, ми тут вон побачили, що він тут встиг позавчора наговорити на цей День народної єдності, і які, тобто, ну, наприклад, да, та ситуація, коли він вважає, що от бачите, Польща ж досі хоче захопити Україну. Хоча, ну, ми бачимо, насправді хто не хоче, а хто загарбує Україну, да, Російська Федерація, і більше того, проголошує ці території вже з приєднаними для себе. Тобто, ну, це трохи такий от момент, який дуже добре характеризує Путіна, да, і взагалі Росію. Тобто вони взагалі в своїх діях будь-яких не вбачають нічого поганого. Да? Тобто це можна приписувати одним, що це погано, що хочете загарбувати, а в своїх діях, ну, ми ж маємо право. Да? Тобто, і то звичайно, що він вважає, що йому є що запропонувати. Давайте, да, от нову Ялту організуємо, і от, я припиняю вести бойові дії, але ви погоджуєтеся на всі ті умови, де ми просунулися. Тобто це все, я думаю, це в принципі єдине, що насправді він може запропонувати наразі. Угу. Але він вважає, що з російського боку це реальний компроміс. Він дійсно так вважає. От. Тому ось я думаю, що це той максимум, який Російська Федерація могла б наразі там запропонувати США і Заходу. Тобто поновлення діалогу, послаблення санкцій, а вона нібито припиняє агресію. Чому нібито? Тому що зрозуміло, що це, ну, питання на час, і їй будь-що треба закріпити от своє просування в Україні, те, яке є наразі, поки що недеокупованих територій. Ну добре, залишимо у спокої Росії. У нас ще хвилина залишається. Хотілося б ще поговорити і про те, чого можна чекати від зустрічі Байдена, наприклад, з Ердоганом чи Сі Цзіньпіном, чи будуть якісь зрушення. Знаєте, я от дуже цікавий момент якраз з приводу зустрічі з Сі Цзіньпінем, бо ми тут бачимо такі цікаві зараз коливання, да, з одного боку тут ніби намічується якісь, да, ну, можуть намічатися якісь такі прориви, да, там, тобто стабілізація відносин, і тут при цьому приймаються рішення Сполученими Штатами, наприклад, там про там припинення виробництва там чіпів, да, там, для використання США, там
там за межами Сполучених Штатів. Тому я думаю, що так, можна очікувати на певну стабілізацію, бо ситуація дуже довго так виходила на якийсь такий незрозумілий момент. І так само і з Ердоганом, бо все ж таки, як не крути, Ердоган дійсно є таким, ну, він зараз зарекомендував себе як потужний саме регіональний гравець зі своїми інтересами. Тут, ну, я не думаю, що Сполучені Штати аж в захваті від того, що, наприклад, що Туреччина могла б перебрати на себе там якісь функції про підтримку стабільності в Чорному морі, да, як вони б хотіли, але якісь, мабуть, таємні або там, ну, напівприховані домовленості щодо там співпраці в військовій технічній сфері. Ну, принаймні, Туреччина намагатиметься. Да, тобто... угу. Ну, будемо чекати результатів саміту. Я дуже дякую вам за цю розмову. Це був Дмитро Левусь, політолог, міжнародник.